часто їх рекомендують одягати кілька на один палець, так вважається стильніше. Марта Журавель розповідає про новий тренд серед прикрас. Персні схожі на карамельні цукерки, і чим більше кольорів, тим краще. Про ці колечка я дізналася від своєї подруги. Вона в мене стиліст і контент-мейкер, тобто вона завжди в курсі всіх трендів. Але якось так я на них дивилась, почала шукати більше інформації, і я зрозуміла, що насправді це такий класний і цікавий тренд, який доповнює, справді робить яскравішим образ. Марта – телеоператорка та журналістка, захоплюється хендмейдом, навчалася в художній школі. Тоді ж опанувала і техніку роботи з полімерною глиною. Саме зараз це вміння стало у нагоді. Вона каже, виготовити такі каблучки нескладно. Матеріал можна придбати в інтернеті та у магазинах декору. Розминаємо його. Матеріал схожий дуже на пластилін, трішечки твердіший. Після того, як ми розкатали нашу глину, ми формуємо з неї колечко. Цього разу я придумала такий дизайн цікавий, щоб воно було схоже на якийсь вузлик. Насправді, майже всі дизайни колечок я придумую сама. У тренді – блискітки, вигадливі форми, яскраві кольори. Фішка цих аксесуарів в тому, що вони мають нагадувати такі дитячі колечка родом з дитинства. Вони мають бути яскравими і такими зробленими, наче власноруч, бо якраз весь акцент на тому, що цього року актуальні саморобні прикраси. Актуальні, каже майстриня, і тваринні принти – зебра, леопард і навіть каблучки-жабки. Для виготовлення останніх потрібно підготувати основу та дві невеликі кульки з глини. Очі та рот Марта домальовує акриловими фарбами. Далі виріб потрібно підсушити протягом 30 хвилин у духовці при температурі приблизно 110 градусів, а завершальний етап – покриття спеціальним лаком. Він їх захищає, ну і також закріплює фарбу, якщо є якийсь принт на колечку. Якщо на вашому виробі залишилися деякі нерівності, не хвилюйтеся. Така дещо недбала форма лише додає стилю. Головне – творчий настрій і необмежений політ фантазії.